Окей, ми продовжуємо розробку нашого маркетплейсу, і сьогодні ми попробуємо нарешті завершити взагалі флоу авторизації. Добавимо невеличкий хендлінг того, коли користувач заходить на якийсь раут, на який йому не можна. Наприклад, ви не зареєстровані, заходите на чат, відповідно, ви не можете на чат зайти, тому що у вас немає аккаунта ще, у вас немає чату. І треба не просто показати 404 віддалі, треба або показати, що ви не можете на цю сторінку зайти, або просто-напросто переводити користувача, редиректити його на якусь інакшу сторінку, наприклад, на Home. З редиректом це зазвичай найкращий спосіб, тому що тоді користувач буде розуміти, що таке то не помилка, а просто його туди не пускає. Ну, це, типу, для користувача більш очевидно. Так, що ви мали зробити? Перш за все, ви мали доробити логін, щоб я міг, щоб ви могли, і я в тому числі, залогінитись. Так. Має бути якийсь логін. Чи він в мене знову щось поламався? Сервер прокидався. Давайте ще раз. Тест user 1 example. Так, я маю попасти на root, тобто на головну сторінку. У мене має відобразитися, який я користувач. Має бути кнопка logout. Відповідно, по логауті в мене має пропасти користувач і має появитися кнопка login. Знову ж таки, я можу на неї знайти. Крім того, в дизайнах було таке, що я можу переходити між регістр і логін такими лінками. Також ви мали це додати, якщо ви зверстали нормально взагалі форму логіну. Так, що нам треба? Перш за все, нам треба, коли я вже увійшов. Тест user 1, example. Якщо я вже увійшов, як бачите, при перезагрузці в мене має бути як мій користувач, так я типу маю досі бути увійденим. І, як бачите, як я це зробив, у нас воно просто-напросто появляється логінг, і тоді під час того логінгу я перевіряю, чи токен валідний, чи можу я, типу, залишатися на тій сторінці, на якій я є, і фетчу за одного користувача. Я зараз покажу, як це було реалізовано, і це ви маєте додати до свого коду. І покажу заодно інший спосіб з персістом. Тобто ви робили на OnSnapshot, ви зберігали дані, коли розробляли ту дужку на Mobix T3, на OnSnapshot ви мали би зберігати дані в async storage, не async storage, в local forage. Так само ми будемо робити тут, ми просто-напросто будемо зберігати якісь дані в local storage, оці снапшоти. І дивіться, коли я зараз перегружаю сторінку, мені появляється перший loading, і тоді появляється вже якийсь контент. Це не класно, тому що взагалі спінери, це особливо, коли заходите на якусь сторінку, там такий спінер крутиться 30 секунд, замість того, що ви б вже могли почитати якийсь там контент, але є там якась здоровенна картинка на 5 мегабайт, і чогось людина, яка розробляла той сайт, вирішила, що буде круто, якщо людина просто буде 30 секунд дивитися на спінер, доки та картинка загрузиться. Щоб, бо вона забув івент, який там спрацьовує, що типу вже сторінка завантажилась повністю, він буде ховати спінер. Ідеально. Так не робіть, будь ласка, ніколи. Якщо у вас особливо відображається якийсь контент, або особливо, коли у вас це маркетплейс, картинка це не головне. В основному там якийсь опис товару чи ціна товару. Оце людина оце хоче побачити. Тоді вже картинка догрузиться, тоді вже подивиться картинку. Якщо ви будете цілий час крутити спінер, особливо якщо там в описі 100-500 картинок, а інколи люди люблять додавати багато картинок, то це не класно. В даному випадку теж у нас з'являється loading, тому що зараз покажу чого. У нас відбувається таке. Root Store. В нашому Root Store є наш Action Bootstrap. Що він робить? Як я і казав, ми витягуємо токен. Якщо нема токена, ми просто нічого не робимо. Якщо є токен, ми перш за все сетимо його в нашу API-шку. Далі ми витягуємо нашого аккаунта, тобто нашого користувача. Я додав цей метод в API. API account get user. Просто-напросто ходить на API account,
з токеном. До речі, про токен. Хто не знає, щоб його не додавати кожного разу в header, можна зробити ось так. Axios, defaults, headers, common і назва хедера, додати якийсь хедер, і тоді Axios буде автоматично додавати кожного разу оцей хедер при запиті. Це щоб самому його не вказувати, от, наприклад, отут би мало бути headers, і тут ви мали би authorization і токен додати. І так з кожним запитом. Це не дуже зручно. Для того є такі штуки, як defaults. Ви можете так використовувати. Я додав оцей запит, просто-напросто повертає нам користувача. І далі я його сечу собі в Store Viewer і в OutStore. Так, OutStore. Я просто додав is logged in. True-false. І якусь цю функцію, метод в sun action, який це сетить це значення. Банально. І в наш app, там де в нас відбувається bootstrap, я просто-напросто додав state, який is loading по дефолту true, тобто ми тільки заходимо, але вже ми loading. Запускається bootstrap і is loading false. Відповідно, loading, ми відображаємо loading, в іншому випадку ми відображаємо нашу апку. Так воно і працює, що зараз loading, як можна подивитися по нетворках. Так, заберись. Ще раз. Так. Ось у нас йде запит до аккаунт. І ще це, певно, у нас дебагер включений. Але тут йде запит до аккаунта. І коли він відпрацьовує, як бачите, там пів секунди він відпрацьовує, в нас відображається вже якийсь контент. І саме оцей тест юзер відображається з нашого стору. Header. І ось тут в мене є user info. Витягується просто-напросто store, viewer, user, full name. Це все. Але знову ж таки, користувач чекає пів секунди на те, щоб нам зафетчити користувача. Звісно, це класно. Так, root store. Це класно, таким чином ми йому зразу показуємо користувача, але насправді, скоріше за все, що сесія, яка була, цей токен, який в нас є, він буде валідний. Тобто нам не треба буде ще раз його перевіряти, щоб відобразити вже якусь інформацію. Особливо, якщо це інформація, а якщо це якась публічна сторінка, скоріше за все, що просто-напросто там лот ми можемо відобразити і без токена. Тобто ми можемо його так чи інакше відобразити вже. А ось цю інформацію, типу про інформацію, яка належить до конкретної сесії, ми можемо закешувати на клієнті. Таким чином, користувач, коли заходить, в нього вже буде відображатися, наприклад, якась інформація, саме головне, наприклад, хто він. Ми його закешуємо. І як тільки цей токен валідний, тобто ось тут відпрацьовує оцей запит, повертає нам значення, ми просто-напросто його оновляємо. Тобто, навіть якщо користувач в себе десь, наприклад, в нас є на телефоні апка і веб-апка, або з інакшого якогось браузера користувач зайшов, поміняв якісь дані в себе, просто-напросто ми оновимо їх отут в фоні, тобто вони в якийсь момент зміняться. Користувач цього насправді навіть не замітить. Але йому не доведеться чекати оце loading пів секунди, просто ні на що. Таким чином, нам треба буде закешувати ці дані, відобразати їх як тільки, так зразу. Проте, якщо в нас оцей запит валиться, тобто, або в іншому випадку, якщо тут нема токена, токен щось був видалений, то просто-напросто ми робимо логаут користувача і все, і забираємо ці дані, видаляємо їх з нашого цього стору. Такий кейс. Я зараз опишу кейс, коли ми дані кешуємо. Ви вдома опишете кейс, коли, наприклад, ось тут нема токена, або ось тут валиться цей запит, оцей кейс спрацьовує. Ви мусите видалити ті дані з стору, так само видалити їх з local storage, якщо вони там були ще. І тоді з тим, щоб редірект зробити, ми зараз це також покриємо. Окей. Давайте розберемося спочатку з тим,
тим, як правильно кешувати дані. Для того найпростіший спосіб – це реалізувати просто мінімальний персіст, який буде. Давайте зайдемо в наші утилітки. І тут реалізуємо наш персіст. Це буде у нас функція. А давайте називаємо її create persist. Взагалі persist – це назва підходу, який дозволяє вам кешувати якісь дані вашого стору. Тобто у вас є якийсь стан конкретний, ви його серіалізуєте в JSON і зберігаєте десь. І коли ви перезавантажуєте вашу апку або в будь-який інший момент, коли ви хочете, ви робите rehydrate, так званий, який просто-напросто витягує дані, які були закешовані, і сетить їх як initial value, тобто початковий стан вашої апки. Або, коли ви хочете, там, робите rehydrate, і ви виставляєте стан вашої апки на той, який був закешований. Так, персісти зазвичай зразу повертають два методи. Один буде persist, другий буде rehydrate. Це просто дві функції і function rehydrate. Так, createPersist буде в нас приймати наш store, тобто той store, який ми будемо постійно зберігати. Так, store, наш store, це буде наш оцей create. Оцей store, який ми тут створюємо, оцьому create store, цей root, ми будемо його передавати. Давайте так зробимо зразу. Const persist rehydrate. Давайте зробимо навіть ось так краще буде. Тут не буде persist, бо нам цього насправді не потрібно, так як ми будемо так чи на. Голосує від. Store. Rehydrate запускаємо і повертаємо наш store. Так, що у нас буде тут робити rehydrate? Перш за все, оцей, що у нас persist, що я казав, що він має робити? Він просто має робити on snapshot, snapshot. З кожним разом, коли в нас йде on snapshot, приймає store і повертає, приймає callback, в якого приходить наш snapshot. Кожен раз, коли в нас йде оцей snapshot, ми будемо просто-напросто Window, не Window, не Window, Local Storage, Set Item, Persist, і ось тут у нас буде JSON, Stringify, Snapshot. Але нам не треба буде весь Snapshot, нам треба буде якусь певну частину, яку ми будемо саме конкретно зберігати. В даному випадку це в нас буде Snapshot, але снапшот нашого root store. Давайте поки зробимо ось так. Console.log snapshot. Подивимося, що у нас там відбувається. То заберемо. Ось так зробимо. Так, а rehydrate буде витягувати звідси getItem snapshot if snapshot, так, apply snapshot, store, і json parse snapshot. Про це ми поговоримо згодом. Перше подивимося, давайте на onSnapshot. У нас створюється persist, ми ось тут його створюємо, передаємо йому root store.
З лекції про тудушку і про OnSnapshot і Apply Snapshot ви б мали знати, як працює OnSnapshot і... Да, ви це вже робили, це добре. Насправді в мене в реальному проєкті є схожий персіст, тільки в нього там, не знаю, він втричі більше, він ще підтримує різні міграції. Тобто, якщо в нас були на клієнті старі дані, в нас вже якісь нові... новий стор, нового вигляду, нові модельки, щоб можна було типу ті дані трансформувати з старого вигляду в новий вигляд. А так тут все те саме. Так, давайте я його запущу ще раз. Так, запускається. Так, щось назвалиться. NXP.json. Так. Persist. А це у нас валиться. Ми тоді передавали storage і зверталися в storage. Ми не так зверталися тоді до local storage. Так, бо ви використовували не local storage, а Forage, там трошки інший IP, там воно асинхронне, то нічого. Так, у нас є оця штучка, OnSnapshot'и в нас би мали виводитись. Так. Ось у нас снапшот якраз прилетів. Вам добре видно? Так, ось цей об'єкт, це є наш снапшот, як бачите, у Tils.js59 його вивів. Так. Ось ця лінійка його вивела. У нас є out, є в нас is login in, false, є якийсь логін, це є наш оцей async model. І є viewer, user, і тут є user. Нам насправді треба буде зберігати лише оцього viewer, user. То давайте так і будемо робити. Так. Тому ми насправді ось тут будемо зберігати лише оцей persist json screen.defy об'єкт viewer user і тут буде snapshot viewer user. Можна звичайно використати якийсь там пік, бла-бла-бла, але це для максимальної простоти. А ось цей apply snapshot. І так, воно валиться тому, що, так, ні, ще нічого не валиться. О, прекрасно. Давайте ми подивимося, що в нас знаходиться в Application Local Storage. У нас є наш токен і є в нас снапшот. Відповідно, тепер ми можемо зробити наступне. В app у нас є оцей loading, ми можемо його позбутися. Так. Так. Ще єдине, у нас оцього користувача, як бачите, він догружається. А ні, він не догружається. Бреш, він не догружається. Він відображається так. У нас в хедері, якщо out is login in, то ми відображаємо user info. Якщо ні, то логін кнопку. Ми можемо це, в принципі, також кешувати. Тобто, по дефолту користувач типу зайдений, якщо вдруг ми не закешували інше. То давайте так і зробимо. Utils. Давайте ще збережемо заодно out is logged in snapshot out is logged in. Як бачите, я перегружаю. Все досі працює. Проте якщо я видалю токен, воно досі працює, а немає.
В цьому кейсі, якщо токена нема, ми можемо що зробити? Перш за все, отут я ставлю onCouch exception. До речі, я запустив через дебагер в VS Code. Можете почитати в Create React App в документації, як запустити в дебагер в VS Code або в WebStorm, або що ви там використовуєте, щоб не дебажити в цьому. Я перегружаю. А ні, onCouch exceptions не проканає. Мені треба в RootStore вставити тут breakpoint. Я перегружаю. І breakpoint мав би спрацювати. Але він щось не працює. Так. Так. Тут на щось виводиться. А, ну правильно, тут ж в мене return. Так, на оцей return. Давайте ми зробимо просто true, new error, unauthorized. Тепер у нас спрацьовує breakpoint. Так. Ось, у нас є error, request failed with status code 401, тому що ми не маємо токена. Відповідно, на оцей кейс вам треба буде обов'язково щось робити. Наприклад, оцей set is login in робите false, видаляєте будь-які дані, які могли бути збережені попередньої сесії, тобто ви не маєте зберігати нічого, що належить попередньому користувачові. Не обов'язково все очистити. Можливо, в вашому випадку і норм буде все очистити, але в реальному житті ви не маєте абсолютно весь стор чистити, тому що там можуть бути якісь дані, які мають бути там, відповідно. Це важливо. Найпростіший спосіб – це зробити тут apply snapshot і пустий об'єкт, і ми просто-напросто все затре. І спрацює, знову ж таки, ваш оцей regidrate. Так, utils. Але, з іншого боку, отут у нас теж є помилка. Де тут є помилка, скажіть? Ну, типу, зараз вона не буде валитися, але що я тут зробив не так? Ви не маєте бездумно витягувати дані з снапшоту, тому що банально щось в тому снапшоті може бути undefined. Відповідно, у вас просто звалиться код. В даному випадку, якби я тут написав full name, наприклад, юзера може не бути. І так далі. Тому про це не забувайте. Create React App вроді ще не підтримується, але взагалі є така класна штука, називається optional chaining. Коли ви можете гуляти по пропертях об'єкта, якщо щось undefined, то воно просто-напросто поверне undefined, а не звалиться в рантаймі. Загалом, зараз воно все працює. Ви хендлите кейс, коли немає в нас так, is not defined. Де ти в мене? А. Так. Що саме? Поверне там, де ви його використовуєте. Банально, ось тут я присвоюю в поле user, і якщо щось звідси буде undefined, то воно просто-напросто поверне його undefined. Так, якщо не використовувати optional chaining, то воно що буде робити? Просто-напросто напише cannot read property of undefined. І це буде в рантаймі. А тут воно просто поверне undefined. Тому це дуже зручна штука. Загалом, це самий звичайний persist. Ви можете використовувати local forage. І взагалі краще local forage використовувати. Зараз не хочу просто його ставити. Тому що він асинхронний. І хто залишиться на React Native, там також async storage асинхронний, і відповідно ви зможете просто копінути цей код, ставити в React Native проєкті, він буде працювати. Вам не треба буде багато чого переробляти. Взагалі, зразу кажу, що
майже все, що пов'язане з бізнес-логікою, ви просто копійнете в React Native проєкті, і буде там саме працювати. Це класно. Добре, ми цей кейс уявимо, що хендлимо. Нам треба зробити, знову ж таки, логін, щоб в нас був якийсь тест user 1, example. Щоб в нас був якийсь токен. Прекрасно. У нас все досі працює. Тепер нам треба зробити ще один кейс. Наприклад, коли ви вже увійшли, і користувач переходить на out-login. Для чого йому переходити на логін, якщо він вже увійшов? Це один з тих раутів, які йому не варто взагалі бачити, тому що він вже і так увійшов. Йому треба зробити логаут, щоб попасти туди. Це також доволі хороший тон робити так, щоб користувач не попадав на логін, тому що якщо він попаде на логін, він подумає, що він не увійшов. Він може не побачити, що там десь в нього аватарка якась світиться чи ще щось. Він знов попробує увійти, подумає, блін, я ж увійшов вже, а мене знов просять увійти. Це не класно. Тому ми робимо так, щоб коли користувач переходить на якусь URL, на який він не має перейти, то логін, логаут, там, наприклад, у вас є restore password. Користувач, як попаде на restore password, він не пойме, чи він туди попав, тому що або в нього була якась збережена лінка, на яку він просто перейде, і так далі. Такі кейси треба хендлити, і найпростіший спосіб це зробити, це з так званим паттерном private route в React Router. Взагалі він робиться дуже-дуже просто, оцей private route. Зараз я покажу як. Загалом у нас є routes, і давайте прямо тут зробимо невеличкий такий function private route. Він приймає якісь пропси. Так, і це в нас буде насправді observer. Зараз поймете чому. Так. Ми хочемо не просто, щоб оцей private route працював в залежності від якоїсь умови. Ми хочемо, щоб ця умова була динамічна. В нашому випадку така умова, ми вже її використовуємо, я її використовую в хедері. Я просто-напросто отут витягую store через useStore. І якщо в мене is logged in, я відображаю інформацію про користувача. Якщо ні, я відображаю кнопку login. Ми таке ж саме можемо зробити з нашим раутом. Якщо користувач увійшов, ми просто-напросто відображаємо той раут, який в нас є. Якщо не увійшов, ми його просто-напросто редиректимо. Так і зробимо. Private route, const store, use store. Так, use store. Так, і тут ми будемо робити таке. Return route, props, і ось тут у нас буде так і буде props, проте у нас буде от ще компонент, тобто бачите, тільки з маленької, ось тут ми використовуємо компонент якийсь, ми так же само, от наприклад, в даному випадку у нас є оцей out, ми будемо робити ось так. Private route. Route. І все те саме. Тобто тут ми будемо рендерити той самий route, передавати йому всі пропси. Проте компонент ми будемо рендерити в залежності від того, чи в нас користувач залогінений чи ні. Store out is logged in. І якщо він залогінений, то ми просто-напросто передаємо той компонент, який був. Якщо ж ні, то що ми робимо? Хто дивився доку до... Так. Ні, не history push. Не треба нам робити history push, тому що в нас є така штука, як redirect. Це компонент, який надає нам React Router, DOM. Він просто-напросто дозволяє нам, коли ми його рендеримо, він сам під капотом робить history push туди, куди нам треба. Нам не треба це писати ручками. Так, redirect to routes home.
Тобто в нас є раут, ми йому передаємо всі пропси абсолютно, що ми тут передаємо, TPF, там може бути багато інших пропсів. Проте компонент ми або рендеримо той, який ми передали, або рендеримо редірект, який автоматично робить редірект. Таким чином, так, ми залогінений, так, out login, не спрацьовує, напевно, через те, що, ану, попробуємо, ось, бачите, на out я не можу попасти, воно переходить на login, відповідно, нам треба отут, оцей private route, і ще, крім того, в out також використати цей private route. Export const private route. Так, мало би працювати. От, login. Але не працює. Тому що private route register store observer MobX React redirect також спрацьовує. Is logged in. Давайте це виведемо. Наоборот, треба зробити. Якщо він залогінений, то що. Ні, якщо він залогінений, то має відображатися. Так, що там у нього? True. Ми логін. А. Логін in. Так. In Steam password. Check there. Context consumer. Так, щось на 102 лиця. А, unauthorized у нас валиться ось тут. Root store. Так, і ні, взагалі я маю зробити тут. А. Так, не performance application. Так, logged in. Що вже я поламав? Context consumer, element authorization. Podcast object. Я це поки поверну. Ні. Так, тут все добре. А, правильно. Поняв. Так, в чому проблема? Ось тут нас треба не компонент використовувати, а рендер. Тому що ми ось тут використовуємо редірект, як саме рендеримо його, а компонент приймає тільки ссылку на компонент. Відповідно, нам треба відображати його як рендер, функція, тобто компонент якийсь. І ось тут ми не просто рендеримо компонент, а ось тако робимо. Тобто тут передаємо всі в нього props, точніше оці props, render props,
Так робимо. Так, відповідно, ще раз повторю. Тут нас приймається компонент як просто-напросто функція. Як бачите, у нас там out – це функція. Відповідно, нам треба також або передавати як функцію, тобто як ось так. Але ми хочемо використати Redirect, ми хочемо його зрендерити. Відповідно, нам треба і то робити компонентом, саме рендерити. Для того є в React Router другий спосіб, рендер, в якому ми можемо щось інакше зробити. Так. Логін. Out. Логін. Так, із Logit in спрацьовує чогось, хоча не має спрацьовувати. А. Так, якщо logged in, то... Да, тут має бути навпаки, правильно вказали. Все добре. Окей. Так. А. Ну і звичайно, якщо ви хочете використовувати GSX, вам треба називати з великої компоненти. Це насправді, наприклад, в React Native не працює, тобто ви можете з маленької також назвати. Тут в Create React App, власне, налаштований Babel так, що він по дефолту, якщо бачить, що ви десь написали з маленької, він думає, що це HTML tag. Це варто пам'ятати. Так, окей. Test user. Один example. Home. Так, все є. Тепер я заходжу на outlogin, а мене перекидає назад на цей. Значить, воно працює. Можемо повернути оце, як було. І в хедері тут також оце повернути. Супер! Одна частина в нас вже є. Тепер давайте зробимо ще щось корисне. І ми будемо відображати наші взагалі лістінги, які в нас там є. Я, правда, не впевнений, чи вони взагалі є. Давайте подивимося. Так, перш за все, в нас є документація, щоб подивитися, як щось робити. І в цій документації є у нас products і є products latest на get. Давайте так і попробуємо. Products latest. Щось у нас є? Нічого нема. Давайте попробуємо щось додати. Перш за все. Для того, щоб додати, нам потрібно зробити пост на products і додати деякі поля. Так, зближуся. Додати деякі поля. Ці ж зірочка, вони є обов'язкові. Title, location, price. Так і зробимо. Products. Так. Post. Body. Raw. Title. Тільки на текст application JSON. Title на string, test, product. Далі location, також string, Тернопіль. І price. У нас має бути number. Давайте десь 120. Хай буде 120. Send. У нас щось відобразилось. Круто. Тепер давайте попробуємо знову get. У нас щось є. Супер. Давайте їх і сфетчимо, відобразимо, напишемо нашу модельку і відобразимо саме список їх. Для того, перш за все, додаємо модельку.
Я завжди, коли починаю щось робити, я починаю з опису даних, взагалі опису APIшки, як я буду це робити, опису стору, як я це фетчу і так далі, а потім вже верстаю. Тому що, коли ви перше верстаєте, вам треба буде подумати про якісь моки, тобто про те, що ви будете відображати і так далі. А так я написав вже частину, яка то все фетчить, зберігає, десь з ним працює, а потім просто-напросто верстаю вже з реальними даними і так далі. Це набагато зручніше. Хіба що ви використовуєте якийсь сторібук, чи ще щось таке, що дозволяє вам працювати саме з візуальним представленням, з моками. Давайте зробимо тут products, тому що в нас буде багато різних моделей. Перш за все, product model. Так, const product model types. Так. Types. Util MobXT3. Так. Model. Product. Дивимося, що в нас є в моделі. Перш за все, в неї є. То не то. Так. Отут у нас буде модель продукту. Schema. Product. У нас в неї є ID, який є number, owner ID, title, description. Давайте ID, owner ID. ID – це просто ID-шка нашого продукту. Owner ID – це буде в нас в майбутньому посилання на користувача. Так, ID, types. Але це в нас не просто number, це в нас буде identifier number. З identifier ви маєте бути знайомі. В даному випадку у нас identifier number, тому що у нас це не просто стрінга, а саме number. Owner ID. Давайте просто зробимо types number поки. Title types string. Далі description. On description. Types. І там у нас, якщо не помиляюся, maybe null. Maybe null types string. Дивимося далі. Photos – це в нас масив стрінгів, але може бути null. Це обов'язково. Location string. Так. Photos types maybe null. Types array, types string, location, types string. Так. Price number, saved boolean, created that, updated that. Так, price, types number, created at. Updated, add, так, types string, це у нас date, але поки хай буде string, і saved, false. Окей, у нас є наша модель. Тепер давайте додамо ще стор, який буде відображати за відображення взагалі оцих latest. Latest products store. JS const latest products store types model. Він буде, перш за все, зберігати оці всі наші продукти, items, і це буде у нас array, і масив наших продуктів, product model. І крім того, в нас буде метод, який буде їх фетчити, це я зроблю async model, fetch latest. Async model fetch
latest. Function fetch latest. Return function fetch latest flow. Тільки це буде у нас async function. Const response API products get fetch latest, назовем точно так само. Так, зайдемо в наше API, додаємо обов'язково export const products fetch latest return axios. Так, що у нас там? API products latest. Тільки get, axios get. Це у нас є, API-шка є, response є. Тепер дивіться. Для того, щоб достукатись до ось цієї моделі, до речі, actions store set items items store items items. Для того, щоб достукатись до цієї моделі звідси, а як ви пам'ятаєте, що оцей fetch latest насправді буде просто модель, і в Mobix T3 є механізм того, щоб подорожувати по дереву, оці всякі get parent, get parent of type, get root і так далі. І ми можемо зробити ось так: get parent flow, тобто flow це є наша ссилка на оцю модель, яка тут буде. І тепер у нас ми маємо цю вже модель items items res data, як воно повертає просто масив res data. А wait, тут не забудемо. ResData. І таким чином ми присвоюємо, викликаємо цей action і присвоюємо сюди значення. Але оцей getParent постійно писати, ну, таке. Ну, типу, одне й те саме, ви так чи інакше завжди будете це робити, тому що ось звідси у вас нема доступу до стору, який ви тут використовуєте. Для того, що можна зробити, просто-напросто, я це вже в себе зробив, а ви що можете в себе зробити, ось тут, оце ми прокидаємо в другу нашу функцію, оце наше замикання, ось цю функцію. Ми першим аргументом прокидаємо ссилку на наш оцей async store, а другим аргументом ми просто прокидаємо parent. І все. Тобто ми вже прокидаємо get parent store, і сюди приходить, я його зазвичай називаю просто store. І оцей store, це і буде наша ссилка. От, до речі, що я тут роблю? Мені треба action викликати. Так. Оцей store, оцей в другому, у нас і буде ссилка на оцей store. Ще крім того, що дуже, як то кажуть, handy, це третім параметром прокидати root. І тепер ось тут ще ви можете отримати root, наприклад. Кожного разу. Також дуже зручно. Так, окей. Ми це все додали. Проте ми не додали його в root store. Давайте так і зробимо. Latest products. Types optional. Latest products store. Знову мені щось його не підтягує. Ладно. Так, це додаємо. І в нашому home скрині, там де ми будемо їх відображати, ми можемо зразу їх фетчити. Просто-напросто, перш за все, зробимо observer. Так, Mobix React, Observer, Use Effect. До речі, зразу таке скажу, можливо у вас, точніше не можливо, а стопудово,
Коли ви пишете десь use effect, у вас VS Code чи WebStorm, чи будь-що інше, ну WebStorm може підкаже, хоча не вправлений. А от VS Code точно не буде підказувати саме автокомпліту імпорту з React чогось. Він вам не підкаже, що таке є, і вам доводиться вічно самому писати. Щоб це пофіксити, вам треба поставити тайпінги, як dev dependency, як ставляться тайпінги. В терміналі у нас є термінал. Давайте я це збільшу. Ви просто робите yarn add dev types і react, react router DOM, react router, будь-який інший пакет. Ці всі тайпінги зберігаються в definitely typed в цьому репозиторії. Так. І як бачите, тут є їх на все, що хочете, тайпінги. Воно мені навіть все не загружає. Ось тут зверху мені пише, що їх 5215, воно не може стільки відобразити. Але в цьому репозиторії зібрані всі тайпінги для TypeScript різних пакетів, в тому числі React. Тому, коли ви пишете types React, ви ставите звітом, воно додається в packages.json в от сюди, в dev dependency. Так, де воно? Dev dependency. Речі, в мене його щось нема. Ага. Клас. Ну, він тут не має бути. Мало поставитись в dev. Видно, я що тут упанув. Так. Суть в тому, що ви їх ставите собі і у вас працює автокомпліт і так далі. Це зручно. Деякі пакети просто-напросто той самий Mobix T3, наприклад. Він написаний на TypeScript, тому в нього тайпінги для TypeScript вже є в ньому в самому. А деякі пакети окремі мають тайпінги в Types. Тому якщо дещо не працює, ви пробуєте ставити через Types. Якщо його нема, то вже сорян. Або самі пишете, або шукаєте де-інде. Ну, але загалом це дуже зручно, тому що... Це... Ну, можете спробувати також через Types. Окей. З тайпінгами зручно, тому що, знову ж таки, воно вам підказує те, як функція влаштована, тобто її сигнатуру. Це зручно, дуже зручно. Є useEffect. Ми на цей useEffect запускаємо наш оці latest products. Const store. Use store latest products fetch, як там воно в мене називається, fetch latest home run. Я його запускаю. Тут у нас можна в принципі відображити якийсь loading if так in progress div loading. Так. Тут failed to compute is not exported from. Ага. Правильно. Export. Так, а запит у нас хоч де? Network. Йде запит. Щось у нас повертається, але ми нічого не рендимо. До речі, настільки швидко відпрацьовує запит, що навіть не появляється loading. Добре. Давайте просто-напросто щось відобразимо. Як список, навіть while. Далі. Store latest products items map item li item title. Ура! У нас є якісь latest products. Звичайно,
Вам треба буде не просто його сюди відображати, а відображати абсолютно всю інформацію, яка є в нас в дизайні. Да. Це буде неважко. Так, дивимося наші дизайни. Оце в наше поле буде сейв, яке ми будемо також з ним працювати. Це буде також неважко. Але тепер найголовніше, що ви маєте сьогодні вивчити, це колекції. Я їх почну показувати і в подальшому я поясню, як воно працює взагалі під капотом. Ми будемо детальніше з ним працювати, тому що, дивіться, у нас є оці latest, так, products. Ми їх зараз зберігаємо в ось тут просто масивом продуктів. І ми тим більше зберігаємо це як масив самих моделей. А що якщо користувач перейшов на сторінку з конкретним продуктом, ми його зберегли. Куди ми маємо його зберегти? Де ми маємо зберегти оцей конкретний продукт, на який користувач перейшов? В кого є ідея? От в оцей масив ми його не будемо зберігати, тому що це масив останніх продуктів. Якщо ми додаємо просто масив, то якщо користувач перейде на Home, то в нього буде вже якийсь лишній продукт, який не останній. Відповідно, сюди ми не будемо його зберігати. В кого є які ідеї? User products, окей, але це ж не user products, тому що ви можете на будь-який рандомний продукт. Ну, наприклад, цей. Кажу новий масив, що favorite? Ні, не favorite, тому що це будь-який рандомний продукт. Взагалі, просто-напросто так кинули вам ссылку, ви заходите на ту ссылку, попадаєте на якийсь продукт. І де нам його зберегти? Мені таке важливо, що. Так, я теж так думаю, що. Тобто, ще раз, озвучте голосніше. Я думав, що в Local Storage. В Local Storage ми тільки кешуємо. Нам зараз треба перше ще створити модель, десь її запхати в наше дерево, і тоді воно вже попаде в Local Storage, на OnSnapshot, так чи інакше. Для того є таке, взагалі, ну це... Те, що я придумав, і те, що ми використовуємо в нас на проєктах, десь по-інакшому може воно бути, але частіше за все в таких підходах використовується підхід з колекціями. Тобто це місце, де ми зберігаємо елементи, саме моделі наші, як просто-напросто отак запхати в колекцію. У нас є колекція Products, і ми там зберігаємо всі продукти. Проте важливо, ми їх не зберігаємо в масиві, тому що нам... Без різниці, порядок, масив, от коли ви використовуєте масив, тоді вам треба важливий от якраз порядок зберігання, тобто порядок в масиві. Для того є масиви. Якщо вам не важливий порядок, є набагато швидший примітив. Ну, не примітив, а саме клас, об'єкт, хто скаже який? Map. Правильно, меп. Для того ми можемо просто-напросто зберігати в мепі. Коли ми зберігаємо в мепі щось, ми зберігаємо так. Перш за все, це буде нас, давайте, що таке map взагалі? Map — це в JavaScript, це або new map. Оцей map дозволяє нам, от є такі в нього методи, clear, delete, entries for each, там, get, has, key, set, бла-бла-бла. Фактично, він дозволяє нам взаємодіяти через якийсь інтерфейс з нашою цією мепою, і ви коли робите set, він приймає якийсь ключ і якесь значення. Це значення може бути будь-що. Як бачите, нам навіть TypeScript підказує, що то може бути any. Тобто ви можете зберегти не тільки якусь стрінгу, а будь-що. Крім того, map — це просто от map — об'єкт. Це той самий map. Тому що... Так, це важливо. Так само, як і в об'єкті, ви можете от, якийсь ключ, там, тест, і будь-яке значення. Ви можете якийсь інший об'єкт запхати як значення, і так далі. Можете масив зберегти як значення, і так далі. Тобто, меп вам дозволяє зберігати речі, які не обов'язково мають серіалізуватися.
Тобто будь-що, що хочете, ви зберігаєте собі в меп. Так само і в Mobix State 3 ми можемо створити собі меп, тому що є в нас така штука types, і давайте просто тут зроблю types map. І ми можемо вказати, що це не просто map, а map, наприклад, product model. Тобто мапа продуктів моделі. Це нам дозволить, коли ми заходимо на якийсь конкретний продукт, ми заходимо на якийсь конкретний продукт, наприклад, я на нього переходжу, так? І це нам дозволить зафетчити його і зберегти там, і маючи ID-шку цього продукта, а ми її будемо мати, тому що в нас URL буде products, давайте я тут напишу, в нас URL буде products і якась ID-шка. В даному випадку у нас буде там UUID якась. Або ні, не буде у UUID, у нас там number. Тому буде, наприклад, products 1. Тобто оце буде ID-шка. І навіть якщо ви будете переходити, от, наприклад, так, заберу це, звідси переходити на конкретний продукт, просто по кліку, я зараз, до речі, це також реалізую, ви будете на нього переходити, ми зможемо просто заходити в цю мепу і витягувати по тій ID-шці цей конкретний продукт, якщо він там збережений, і вже відображати. Тобто у нас тут є список, ми натискаємо на конкретний елемент, переходимо, міняємо URL і зразу витягуємо збережений оцей продукт з цієї мапи. Тому що ми вже от зберегли. Але тепер інша проблема. Оці latest products в нас масив. Тобто ми можемо зараз вже, коли я натискаю сюди, переходжу. Давайте це швидесенько реалізуємо. Це дуже просто реалізувати. Routes. Так. У нас є тут main. Зайдемо в main. Він відображає або home. Так, тільки тут має бути exact. Або відображає, наприклад, route path routes product. Добавлю продукт. Ось так. Продукт. Компонент. Продукт. View. Продукт View. Добавимо. Оцю штучку ми duplicate зробимо, product view. Product view. Product view. Product view. Це все заберемо. У нас тут буде use params вроді називається. Тільки це як router DOM import router. Не пам'ятаю точно, як вона називається. Ні, в React router. Я точно пам'ятаю, що в React router, тому що я вам робив якусь форму, чи що, не пам'ятаю щось. Так, params, use params. І в нас тут в params буде наш оцей, давайте його просто будемо, div. Params, product ID. Так, що то? Has already been, окей, то не треба. Ось то не треба. Ось то не треба. В наш home ми оце не просто буде li, а буде link to path. Є така штука generate path в React Router DOM, яка дозволяє вам routes product
передати і передати якусь цю. Але, до речі, краще зроблю навпаки. Ось так. Так, продукт ID, item ID. Now, link. Він в мене сам підключився. О, як бачите, воно працює. Я переходжу сюди. І в мене відображається оця ID-шка. Проте, з зараз архітектурою, якщо я сюди вже перейшов, переходжу звідси, нам треба звідки дістати взагалі оцю модель. Ми її зараз зберігаємо в цьому масиві. В items, в latest product store. І, в принципі, воно там є, ми можемо його зберігати. Можемо собі витягнути. Давайте попробуємо його витягнути. Product view, const store, use store. А давайте так зробимо. Items, use store. І пам'ятаємо, що у нас тут store приходить, і ми можемо щось зробити з ним. Map state to props — це функція, яку ми прокидаємо наш стор. Тобто ми можемо щось змепити, наприклад. І отут буде items. Давайте так зробимо. Items. Items у нас буде store. Latest products. Items. Або ні, просто буде latest products. Так. Не. Так, зробимо ось так. Так. Latest products. І в нього є items. І ми просто-напросто будемо шукати конкретний item. Const item. Latest item. Find item. Item ID дорівнює params products ID. If item, ми його відображаємо. Item title. В іншому випадку, тут return, звичайно. В іншому випадку ми там відображаємо not found. Тому що у нас його нема. Так. Тільки тут item, звичайно. Not found. Проте, якщо ми звідси перейдемо, все одно not found. Тому що десь в мене є якась помилка. Item. Так. As already declared. А. І. Так, ID. Product ID у нас стрінга. Ми маємо його пере... Так. Тепер працює. Не працювало через те, що продукт ID в нас стрінга. Це варто запам'ятати. Параметри завжди стрінг. У нас отут number. Number і стрінга, типу, не буде одне й те саме. Це важливо. І отак ніколи не пишіть. Тобто подвійне дорівнює. У мене зараз лігатури включені, тому не видно, що воно. От бачите, подвійне дорівнює ніколи не пишіть. Забудьте про існування. Якщо вам його треба, то скоріше за все, що вам його не треба. Так, Airbnb Linter, який ми використовуємо, зазвичай його і підкреслює, каже, що не можна. Краще використовувати потрійне. Є, звичайно, кейси, коли його дійсно треба, але це не ваш випадок, вже вам кажу. Тому використовуємо потрійне дорівнює і приводимо до типів власноруч. В даному випадку я використовую number parse int. Ось так. Проте навіть мені лінтер каже, що я можу просто-напросто плюсик написати. Окей, воно працює, проте якщо я перегружаю, нічого не працює, бо продукту нашого нема. Бо ми його зберігаємо лише в цьому масиві і все.
І для того якраз і нам треба колекції. Нам треба все, що ми фетчимо, зберігати в якійсь окремій мапі, до якій ми перш за все можемо в неї завжди щось додавати. А по-друге, ми завжди будемо знати, де саме шукати конкретний наш екземпляр чогось. Наприклад, у нас буде не тільки ж продукти, у нас будуть ще юзери, у нас будуть ще меседжі, у нас будуть чати, у нас, можливо, ще щось буде. І ми завжди будемо це десь зберігати, тобто самі екземпляри. І для того, щоб не плутатись, не шукати по дереві, де ж ви то зберігаєте, ми завжди будемо зберігати це в спеціальному місці, яке ми будемо називати entities. Цих entities будуть зберігати конкретне entity. Entity – це якраз і є сутність. Одна сутність, а entities – це всі сутності. Для того ми будемо робити Entity Store, в мене ще є трошки часу, якраз це встигну зробити. Добавимо наш Entity Store. Новий файл. Store. Entity Store, це в нас буде, так, const, export const, Entity Store. Types. Types. MavicState3, model. Entity Store. І в цьому Entity Store у нас будуть колекції. Взагалі, кожна колекція, це буде, перш за все, вона називається назву того, що ми будемо, оцеї нашої сутності. І так як в REST, ми будемо їх називати в множині. Окрім тих випадків, коли не може бути множини. Наприклад, account. Це просто аккаунт, це не аккаунти. Просто він може бути тільки один. Тому там нема смислу використовувати множину. Так то назви пишемо завжди в множині. І кожна наша колекція в Entities буде також модель. Давайте зробимо просто const, function create collection of model. Тобто в даному випадку у нас буде, наприклад, create collection of model product model. Тобто кожну ми будемо створювати колекції. Або давайте ще зробимо так. Const product collection. Products collection. І будемо додавати. Це нам буде корисно. Ми потім звідси його заберемо, а так то поки хай будуть. Оце Create Collection має повертати нам, сюди ми що маємо додавати? Модель. Це очевидно. Але зараз зроблю неочевидну штуку. Const model collection, називаємо так. Types model collection model return types optional collection. Тобто, щоб отут не писати кожна разу optional, я вже отут напишу optional, щоб воно повертало optional. Тепер кожна оця колекція буде мати поле collection, і це буде types map of model. Тобто, мапа тих моделей, які ми передамо, коли ми створюємо колекцію. Тут, в даному випадку, це буде product model. І ми просто-напросто ще додаємо екшени. Add ID key value store collection. Як бачите, вона має доволі схожі методи, як і звичайна колекція в JavaScript, тільки це не просто колекція. Хто хоче почитати доку, дивіться на документації Mobix'а, не Mobix.t3, а саме Mobix'а, там є map, observable map. Оце якраз вона і є. В нашому випадку нам треба set key value. Add. І цього нам поки буде достатньо. У нас є оця колекція. Ми додаємо наш Entity Store. Так, сюди.
Називаємо його просто entities, types optional, entities store. Latest products. І тепер, коли ми ось тут будемо їх сетити в масив, ми не будемо сетити просто масив. Ми будемо робити types reference на product model. Тобто тут тепер ми будемо зберігати лише референси, а самі айтеми ми будемо насправді зберігати в нашому entities. Перш за все, не забуваємо, що хоча воно зараз має працювати, але перевіримо. Зберігати нам треба буде це все в нашому entities. Для того в нас є отут root, entities, наприклад, products ми додали, і у нас отут масив res data map, не map, а for each item. Add item ID, item просто. Так. Єдине, що треба нам поправити, це в Entity Store. Ось тут. Тут має бути стрінга обов'язково, тому що ключ має бути string, а в нас там ID-шки number. Відповідно, отут ми проводимо до стрінги. Так. Дивимося, що там у нас. Воно вроді все працює, все як має. А ну так зробимо. Map item, item ID. О, так як я і думав, то зробимо так. Const IDs. Item ID. IDs. Відповідно, ми зберігаємо абсолютно всі елементи в нашому оцю entities products. І сетимо просто-напросто масив ID-шок, тобто масив референсів на product model. Mobix T3 настільки розумна, що вона може сама потім це все розрулити. Таким чином, в product view ми будемо не витягувати, не шукати оцей елемент саме от latest products в масиві, а ми будемо, до речі, воно зараз досі буде працювати, тому що, коли ви витягуєте щось по референсу, воно насправді витягує з entities оцю модель, яку ми зберігаємо. Проте ми можемо зробити краще. Отут зробити не latest products, а entities. Так, entities... Product, entities, products, і ось тут у нас є map, то get і наша ID-шка. Product. Так, що там у нас? Get is not a function, ладно, не get, збрехав. Entities, що там у нас? Store. Collection, get. А, звичайно. Тут має бути products, collection, get. Так, а. Entities. Як бачите, воно досі працює, проте інший кейс. А що робити з цим кейсом? Для того ми маємо зробити ось так. Це останнє, що я сьогодні покажу, це product collection. Ми створюємо нашу колекцію, окрему колекцію. Ось цю, що ми ось тут оголосили, ми її звідси забираємо і сюди мігруємо. Так, Entity Store, Create Collection, ми собі додаємо насправді його в Utils.
Так. Це зробимо експорт. Ось тут зробимо Entity Store. Ми його імпортнемо. Оцій моделі нам вже не треба. Product Collection ми імпортнемо це. І нам треба додати якісь екшени, щоб оце все фетчити. Для того ми трошки додаємо фіч до нашої Create Collection. Першим параметром буде модель, другим параметром буде Async Models. І це в нас буде по дефолту об'єкт. Ми його сюди просто-напросто спредимо. А в Products Collection, отут ви можете написати тепер get product async model get product. ID async get product flow store. І ось тут async function, звичайно. Ось тут ви маєте написати метод API, який буде фетчити продукт. Його ви собі зберігаєте просто-напросто в колекцію. Яким чином? Там буде const response, потім wait API, бла-бла-бла. Ви там допишете. Потім будете просто-напросто робити store, це буде ссилка на нашу колекцію, add res data id res data. І тоді, коли ви його вже додаєте, в product view, тут, до речі, на use effect ви можете просто-напросто фетчити. Або, наприклад, перевіряти, чи вже є такий, от, наприклад, витягуєте тут продукт. Якщо він є, то ви просто на useEffect нічого не робите. Якщо нема, то ви на useEffect робите запит і відображаєте якийсь там лоадінг і так далі. І зберігаєте його в колекції, відповідно, ось це завжди буде відпрацьовувати при кейсі, коли ви переходите звідкись, тобто ви, наприклад, з latest переходите на конкретний продукт, а коли ви робите reload page, то буде відпрацьовувати оцей ваш fetch в колекції. Так, де воно? Products collection. Оцей у вас flow буде відпрацьовувати, який буде фетчити конкретний продукт і його сетити в колекцію. Таким чином ви просто-напросто будете відпрацьовувати всі кейси, і таким чином ще що важливо, у вас буде завжди лише один екземпляр вашої моделі. Всюди решта ви завжди будете використовувати референс, а моделі ви завжди будете зберігати в колекціях. Тобто, якщо ви цю модель десь зміните, вона зміниться в всіх-всіх місцях, тому що модель буде лише одна. А всюди решта ви тільки використовуєте референси на ту конкретну модель. І, відповідно, ви можете на тій моделі прямо викликати екшени. Про це ми вже поговоримо згодом. На домашні завдання вам оце доробити, тобто оцей весь флоу з відображенням моделі, і додати можливість додавання моделей. О, не моделей, а продуктів. Тобто кнопочку Add, там відобразити модалочку. До речі, модалка має бути route модалка, я потім кину ссылку на те, як це реалізувати з React Router. Додати цю модалку додавання і додати відображення конкретного продукту. Це все? Є якісь питання? Що саме? Зараз? Домашки, як завжди, тиждень на виконання. Я сьогодні, я бачив, мені дехто вже скидав інвайти в ваші репозиторії. Я сьогодні їх всіх поприймаю і почну сьогодні-завтра перевіряти першу цю домашку вашу, бо якраз вже
час би мав вже вийти. Сьогодні. Хто сьогодні ще скине, то окей, сьогодні ще скидайте. Я може дещо сьогодні, може дещо завтра вже перевірю і вам напишу рев'ю в ваших пул-реквестах. Що там. Не забувайте, що всі домашки оформляємо у вигляді пул-реквестів в ваших цих репозиторіях. Це все, дякую за увагу. Якщо якісь питання, задавайте. Тому що воно все розширюється в майбутньому. Якщо робити не сложно, ну це насправді це не сложно, це все дуже просто. Але можна спустити. Ні. Якщо... Можна зробити простіше, але в тому то прикол, що якраз з даного випадку ми використовуємо посилання для того, в реальному житті, в реальному, в тебе буде одна модель, і на ту модель ти зможеш попасти з мільйон різних місць. І тобі треба буде синхронізувати ці всі моделі. Ти можеш просто-напросто зберігати це все об'єктами, але, наприклад, я ось тут, поламав, що воно там не може, пізно define, оце. Фікшу. Так. If. Наприклад, ось тут є в мене якась модель, да? Якщо ми подивимося на дизайн, в мене тут є сердечко, да? Я натискаю на те сердечко і переходжу сюди. В мене тут теж є сердечко. Коли я переходжу, де воно? Так. Воно продукти там є. В мене не працює зум. О, вже зараз працює. О, тут бачиш, теж є сердечко. Коли я натиснув ось тут на сердечко, на цій сторінці воно теж має змінитися. Обов'язково. Я не маю ще раз фетчити ці дані. Я вже це зробив. Або, якщо я ось тут натиснув сердечко і переходжу назад, мене, на минулій сторінці також має бути сердечко вже натиснене. А якщо ти будеш просто-напросто зберігати дані в різних місцях, то воно не буде так працювати. Особливо, коли в тебе буде... таких місць, де ти їх зберігаєш, дуже багато. Тобі треба буде синхронізувати. Ти насправді створиш собі стільки проблем. Ти насправді зробиш набагато складніше, ніж воно зараз. Правильно? На реальному проєкті. А ще, ну, в вебі це ще півбіди. Якщо ти робиш під React Native, тобі треба максимально кешувати дані. Тому що, наприклад, коли ти зайшов сюди, да, список, оцей список, коли я переходжу на наступний елемент, в вебі зазвичай що роблять? Просто-напросто фетчать ще раз дані. Ну, типу, щоб відобразити ще раз, хоча у нас воно вже є. Але вони ще раз фетчать. В React Native ти так не зробиш, тому що згадай, як ти користуєшся на телефоні апкою. Ти коли на щось натискаєш, ти чекаєш так 3 секунди, доки спінер крутиться? Зазвичай ні, насправді. Хіба що ти, не знаю, якимись жахливими апками користуєшся. Зазвичай воно все кешується, і коли ти на щось переходиш, в тебе дані вже є. Типу, банально той самий навіть Facebook, ти коли переходиш на те, що вже завантажене, воно тобі вже показує якісь дані, які вже завантажені, максимально швидко. Це для того, щоб... О, ще важливо, ще те, що в React Native в тебе ті самі дані, вони відображаються на скрінах. Часто, коли ти щось змінив, ти переходиш назад, і там воно теж має змінитися, тому що в тебе скріни, насправді, в React Native, взагалі, система навігації дуже цікава. Ти, коли переходиш на наступний скрін, просто натискаєш, от як в тебе iPhone чи Android? iPhone? От дивись, ти натискаєш на якусь там, не знаю, в Фейсбуці, переходиш на якийсь профайл, він так залазить зверху, да? Типу анімація збоку. Насправді, попередній екран, який був, він не пропадає. Він так, як є, так і залишається. Інший просто налазить поверх. Серйозно. В вебі ми просто-напросто отак беремо все, що є, його видаляємо і додаємо нове. В мобайлі ні. То, що є, він залишається. І він той екран досі активний. Тобто, коли ти натискаєш назад, попередній екран забирається, і ти бачиш той екран, який є активний. Але там дані можуть бути не оновлені. Тому що ти що, будеш зараз знову типу, фетчити всі дані? Нащо, як вони ти вже сечені? А якщо ти зберігаєш одну інстанс моделі, ти тут щось змінив, йдеш назад, а там вона вже оновлена. Тому що це та сама модель. А Mobix T3, Mobix саме, через Observer Pattern, дозволяє тобі під капотом оновляти дані на тамтому скріні, які ти навіть не бачиш, але там дані оновляються. Насправді там набагато більше проблем, ніж здається. І оце, що ми робимо з колекціями,
Це один з найпростіших способів, який я придумав. Бо з тим самим Redux, насправді, роблять щось схоже, але там багато-багато проблем. А якщо ви використовуєте якийсь GraphQL, то нам треба ще ручками інвалідувати кеш, його ручками в нього залазити, щось міняти, щоб воно в різних місцях оновлялося та далі. Тому проблеми є завжди.